Сім стоматологій, що донедавна були на балансі Дніпропетровської області, перевели на баланс обласного центру. Дитячі клініки об'єднали з дорослими. Це дасть змогу ефективно використовувати гроші, зазначає директор департаменту охорони здоров'я міської ради Андрій Бабський. Адже раніше дитячі стоматології фінансувалися суто бюджетними коштами і не мали змоги заробити. Тоді як дорослі пацієнти платили і платять за послуги. Також відбудеться оптимізація приміщень. Так, лікарня на проспекті Героїв 22 уже виділяє для дитячої стоматології кабінет. Про це єдиний випадок переїзду. Нововведення не стосується, власне, лікарів. Скорочення буде відбуватися тільки на управлінському рівні. Замість 7 стоматологічних поліклінік в нашому місті буде 3. 2 на правому березі, 1 на лівому. Таким чином нам вдасться зекономити надзвичайно великі кошти, але направити їх знову ж таки в першу чергу на покращення стоматологічного обслуговування дітей. Буде організовано 3 кресла стоматологічних, 3 робочих місця. Це на 6 лікарів. В першу чергу це стерилізація стоматологічного інструментарію. Взимку тепло, а влітку стоїть кондиціонер, будуть нормальні, хороші умови для дитячого населення.